У театрі влади безліч декорацій. І кожен день новий фінал овацій. Учора радник, сьогодні вже міністр, а завтра, може, ще поважний титул. Та актор той самий, і всі це знають, лише назви ролей йому підміняють. Отож, привіт! Це Бігус.Інфо, мене звуть Настя, і цей порив творчості – маленький акомпанемент до теми сьогоднішнього ефіру. Поговоримо про Офіс Президента, але в дещо менш звичній площині, ніж зазвичай. Бачите, в останній час державна кадрова криза стала не те, щоб вже просто помітною, а максимально помітною. Тасування уряду під виглядом радикального оновлення, де міністр енергетики стає міністром юстиції, а окремі міністерства просто зливаються в одне, бо нема кого призначати – це найяскравіший приклад з останніх. Але не єдиний. Була очільниця антимонопольного комітету, яка стала очільницею Рахункової палати. Був керівник ОДА, який поочолював фонд держмайна. Був міський голова Житомира, який очолив ціле агентство цілого відновлення. Був міністр оборони, який став секретарем РНБО. Людей тасують як карткову колоду, з якої періодично, звісно, кудись в рукав випадає одна-дві карти. Але загалом кожен новий розклад мало чим відрізняється від попереднього. Посади міняються, люди ті самі. Кожна перестановка призводила до того, що незграбна котерія довірених друзів та радників президента здобуває все більше влади та контролю, тоді як аутсайдери, готові ставити під сумнів та кидати виклик, або ті, хто демонструє риси незалежності, опиняються поза владою. Бачите, про кадрову кризу і зосередження влади в президентській вертикалі говорять вже і за кордоном. Бо ось це вище – цитата із статті американського видання «Політіко». Взагалі там йдеться про те, що західні союзники стурбовані прагненням української влади до централізації, однак утримуються від публічної критики, щоб не давати Москві простір для пропаганди. Коротше, криза більш ніж помітна, і причин у неї, як на мене, більше ніж одна. Від дискредитації взагалі такого поняття, як держслужбовець, до мізерних офіційних зарплат. Від додаткових обмежень до небажання декларуватися. Від та чимало такого. Але одна з причин все ж дещо переважає інші. ОП в якийсь момент настільки захопився оцим тасуванням людей на посадах, що сам перетворився на кузню кадрів. В попередні роки ми часто розповідали про таке нове прекрасне явище, як радники Офісу Президента. Це десятки людей без чітких обов'язків, але з широким спектром прав і сфер інтересів. Ми надсилали запити в Офіс, отримували чергову пачку нових прізвищ, досліджували їх, про найцікавіших розказували. А далі почали помічати, що для деяких з них ОП стає трампліном до значно більш зрозумілих і окреслених посад. Кажу ж, кузня кадрів. Логічно, що це помічаємо не тільки ми. Та колода, яка регулярно тасується, тепер складається в основному з тих, хто схвалений ОП. І я не певна, що в цьому процесі є щось про відкритість, прозорість, конкурси, відповідності компетенцій і розвиток. Тому комусь зовні, навіть дуже професійному чи прогресивному, прорватися дуже складно. Звідси і кадрова криза. Так це і працює. Але ж хто ці люди, які таки змогли? Хто ці поради Офісу, Єрмаку чи всім їм разом перетворив в кар'єрний бонус? Які посади вони тепер займають? І як самі створюють навколо себе мережу таких же своїх? Про це й розповім. Та перед тим нагадаю, перевірте підписку на наш канал і поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А ще долучайтесь до нашої спільноти сміливих і небайдужих, щоб разом з нами контролювати владу. Все, починаємо. Для початку варто пояснити, що таке взагалі ті радники. Радник – це людина, яку офіційно залучає керівник органу влади чи, наприклад, держпідприємства для консультації або політичного підсилення. Це може бути як і штатний співробітник, так і позаштатний, без ЗП. І радники – це не те, щоб щось нове для України. Вони були в кожного президента. Та особливої популярності набули в останні роки. Настільки, що є враження, що скоро, і в радників з'являться свої радники.
Бо, наприклад, в будівлі вже з'явились. Я зараз не жартую, є штатні радники голови ОП і позаштатні радники голови ОП. Є штатні радники заступників голови ОП і позаштатні радники заступників голови ОП. А є ще окрема категорія – просто радники Офісу Президента. Не голови, не замів. Просто такий собі радник стін. І парадоксально те, що ми досі не розуміємо чіткі повноваження цих людей. Положення про радника президента України з визначеними обов'язками існує вже чорт зна скільки років. А ось положення про радників Офісу Президенту як такого, чи окремо визначені обов'язки радників керівника ОП фактично відсутні. Тобто вони десь напевно є, але ми про них не знаємо. І це, вочевидь, потенційне поле для маніпуляцій і зловживань. А от що ми точно знаємо, це до біса зручна технологія. Беремо умовного когось, байдуже на біографію, байдуже на репутацію, байдуже на все, аби був свій чи умовно свій. Даємо йому формальну посаду, щоб для пересічних вона була ні про що і не надто цікавила, а для решти означала «серйозна людина». І нарізаємо задачі, в разі чого можна по-тихому звільнити. Якщо ніхто не помітив призначення, то звільнення тим паче. А якщо щось несеться, то людина і так була на формальній посаді. Можна сказати, ну це не наш, він так, позаштатним радником був. Я зараз ситуації ж не з голови вигадую. Так, наприклад, сталося з Арестовичем. Так, тим самим. Він був радником в Офісі Президента. Вочевидь, робив те, про що домовлялися. А потім сталося те, що сталося. Так і живемо. Що ж, дефініції ввели, поїхали далі. Найбільше радників навколо себе зібрав керівник Офісу Президента Андрій Єрмак. Наразі їх 8, але в піковий момент їх кількість сягала 25. Тільки вдумайтесь, чверть сотні людей одночасно радило керівнику ОП. Це вже якийсь колективний розум. Сорі, не стрималась. Але приходить час, коли частинки цього колективного розуму випадають і потрапляють на нові вакантні місця. Наприклад, ось. Михайло Пасічник. Нині заступник директора ДП «Державний експертний центр МОЗ України». Ця установа займається доклінічним вивченням, клінічними випробовуваннями лікарських засобів та їхньою реєстрацією. Якщо простіше, то всі ліки, які є в Україні, проходять саме через цей центр. І як ви здогадались, до цього в житті Пасічника був Офіс Президента. Він радив Андрію Єрмаку з 2020 по 2023 рік, позаштатно. Взагалі, Пасічник – людина, життя якої тісно пов'язане з фармацевтикою і фармбізнесом. Наприклад, у 90-х роках відкрив мережу аптек Фалбі. Пізніше він двічі очолював Держлікслужбу – в 2002 та в 2014 роках. Однак, що бізнесова, що державна кар'єри Пасічника більше схожі на колекцію скандалів, ніж на портфоліо зразкового керівника. В ЗМІ його звинувачували у зловживанні службовим становищем і допуску небезпечних кодеїновмісних ліків на український ринок. Ну і лобіювання інтересів власного фармбізнесу, коли сам він був на держслужбі. До речі, за десяток років Фалбі Пасічника розрослася до мережі аптек національного рівня. І в тому числі завдяки залученню інвестицій, зокрема кредиту з державного Укрексімбанку. Але в 2014 році, у той рік, коли Пасічника вдруге призначають головою Держлікслужби, його Фалбі вирішує, що за кредит можна просто не платити. В результаті, за даними аналітичної платформи YouControl, за кілька років Пасічник зник з переліку співвласників, а борг перед Держбанком перевищив 1 мільярд гривень. Почалась судова тяганина про визнання Фалбі банкрутом і стягнення заборгованості. В 2021-му йшлося про повернуті Держбанку десь 200 мільйонів гривень за рахунок розпроданого майна фармімперії. Весь час боржник всіляко намагався затягнути судові справи, неодноразово зривав торги і з метою уникнення вчорашнього аукціону відкрив провадження про фіктивне банкрутство. Ось так коментував цю справу вже колишній голова правління АТ «Укрексімбанк» Євген Мецгер. І от Пасічник, попри таке неоднозначне минуле, отримує знову солідну державну посаду, куди потрапляє з крісла радника Єрмака.
Хоча не знаю, чи дають позаштатним крісла. Ви явно цього або не знаєте, або не пам'ятаєте, але Єрмак існував колись і поза Офісом президента. Розумію, в це важко повірити, але таке було. Прийнято вважати Єрмака кінопродюсером, але його бізнесові і громадянські таланти були набагато ширшими. Він має юридичну компанію, а ще переймається фармацевтичним бізнесом. Настільки, що навіть значиться співвласником ГОшки «Союз споживачів медичних послуг». Серед партнерів там Владислав Онищенко. Він очолював один з відділів Державної інспекції з контролю лікарських засобів, коли Пасічник був там головним інспектором. Боже, який світ тісний. Отож, цілих 10 років людина не підходила до державних посад. І тут бац, Пасічник, радник Єрмака. Ще один бац, і він вже в Державному експертному центрі МОЗ України. І ніхто, здається, і не подумав, от чи варто? Бо що ж тут думати? Людина з Банкової. Поїхали далі. Сергій Матієнко. У цьому році призначений ВО директора Українського медичного центру спортивної медицини. Це така профільна установа, яка відповідає за спортсменів і їхню безпеку. В сенсі, наприклад, за медичний нагляд, лікування і реабілітацію. Матієнко радив Єрмаку паралельно з Пасічником, теж з 2020 по 2023 рік. Радив і координував програми президента «Здорова Україна» та «Активні парки». Ідеологом останнього проєкту є особистий тренер Володимира Зеленського – Вадим Данильченко. А ще програма реалізується за підтримки Мінмолоді та спорту. До 2020 року інформації про якусь державну діяльність Матієнка немає, бо її просто не було. Матієнко з 2000-х років займається торгівлею спортивним обладнанням, а тепер керівна державна посада. І тут теж чомусь ніхто не подивився на досвід, але кому-то цікаво, хіба нам виходить. Друзі, хочу зробити невеличку паузу і запросити вас долучитися до збору на Mavic 3T для близького друга нашої колеги. Він служить у спецпідрозділі НГУ. На Костянтинівському напрямку зараз дуже гаряче. Восени темніє раніше, а такі дрони дозволяють нашим працювати і вдень, і вночі. До того ж, в описі банки ви знайдете приємний бонус – розіграш квитків на виставу, на яку зараз дуже важко потрапити. За надані квитки дякуємо нашій спонсорці Ярині. Поїхали далі. Андрій Гота. Голова наглядової ради державного виробника електроенергії ПАТ «Центренерго». Ми багато про нього розповідали раніше. І про зв'язок з Єрмаком, і про неймовірні кар'єрні стрибки від керуючого справами в Київській міській раді до наглядової ради вже державної Укрнафти та вже згаданого «Центренерго». Останні дві посади дуже грошовиті. Вони з'явилися в його житті якраз на тлі роботи в Офісі президента. Кілька років Гота обіймав посаду керівника кабінету Андрія Єрмака, а після цього почав вже просто йому радити. Після звільнення з ОП у тому ж році отримав посаду, про яку ви вже знаєте. При цьому Гота виглядає людиною унікальною не лише через розліт професійних інтересів, а й через власну ж декларацію. Бо якщо її взяти і повірити, то вийде, що принаймні в минулому році він жив в старезному 20-річному Toyota Prado, бо нічого більшого там немає. Точніше, нічого більше нам там не показують. Жодного квадратного метру ані у власності, ані в оренді, ані у користуванні. Хоча ще до розлучення з дружиною Наталією в його декларації був будинок на 165 квадратів у Вінниці, який, власне, їй і належав. І все. Такі кар'єрні злети і старий Прадо. Не віриться якось. Тож що? Правильно, ми полізли шукати. І знаєте, натрапили на доволі підозрілий збіг. Справа у тому, що жінка з таким самим ім'ям, як і екс-дружина Андрія Готи, у 2022 році зареєструвала компанію у США. Вони тоді ще були подружжям, якщо що, і по ідеї цей бізнес мав би засвітитися в його декларації. Але ж ні. Хоча і рівень ставлення до відповідального декларування ми вже зрозуміли, тому продовжили шукати. Отож, американська компанія Наталії Готи прописана не в офісному центрі чи в якомусь комерційному приміщенні, а в квартирі у престижному ЖК Kenwood Place Condominium, що у передмісті Вашингтону, з басейном, садом магнолій, фітнес-центром і терасою на даху.
Звісно, життя буремне і доволі непередбачуване, тож всяке у ньому буває. Не те, щоб Гота дуже розповсюджене прізвище, та все ж таки. Але є проблемка, точніше, ще один дивний збіг. Володимир Гота приїхав до США з Вінниці 8 років тому, коли йому було 10 років. Зараз він навчається в 10 класі американської школи і чекає на зустріч з татом. Справа у тому, що у Андрія Готи є старший син – Володимир, вік якого збігається з хлопцем на відео. Ну і всі вони теж з Вінниці. Хлопець активно збирає кошти на зведення таких бетонних зупинок. Вартість однієї, каже, обходиться у $20 тисяч. За допомогою Володимир звернувся до волонтерів з місцевої організації UA Ukraine Activists. Отож, учень американської школи, тато якого працює в Україні, збирає кошти на модульне укриття для Харкова. Але він ще неповнолітній, тож просить перераховувати гроші на рахунок Наталії Готи. Цьому відео вже 2 роки. І тоді Володимир вчився в школі в тому ж штаті, де якраз і прописаний бізнес, за нашими припущеннями, колишньої дружини Готи. Невже ще один збіг? Зараз Володимир – студент престижного Northeastern University в Бостоні. До речі, навчання там коштує майже $65 тисяч на рік. Ми б з радістю перевірили всі наші підозри і запитали про все це у Андрія Готи. Але на дзвінки, на єдиний відомий нам його номер телефону, він не відповідав. Так само без відповіді залишилося і повідомлення в месенджер. Коротше, ставлення до антикорупційних ініціатив і оцих всіх ваших розслідувань про якісь там збагачення, до оцих декларувань і решти всього того, що так не подобається українським політикам, посадовцям і решті топів, ми вже знаємо. Тому що тут прискіпуватися? Свої можуть ходити по посадах і байдуже на ті діри в деклараціях. Далі в нас Олександр Козенко. Віднедавна заступник міністра оборони. Непогано, правда? Ну і за традицією цього сюжету екс-радник Єрмака, так. Раніше наш Максим Опанасенко вже розповідав про кар'єрний шлях Козенка, коли той ще був у статусі радника. З 1994 по 2006 рік майбутній замміністра працював в галузі цивільної авіації. Пізніше подався до суттєво менш повітряних бізнесів. Займався кейтерингом, корпоративами, фотобудками, зовнішньою рекламою. Коротше, чим завгодно, але не авіацією. Але у 2020 році Козенко стає радником Андрія Єрмака. І в його житті раптово знову виникає авіація. У 2021 році він обговорює з французькими партнерами створення національного авіаперевізника, а ще через 2 роки вже в складі перемовників з міжнародними партнерами про F-16. І от кар'єра Козенка виросла ще на одну сходинку. Хоча, вірніше було б сказати, злетіла. Міноборони Олександр Козенко відповідає за якраз розвиток спроможностей авіації, а ще продовжує традицію цього міністерства. Тут заступником вже якось був Денис Шарапов, в минулому бізнес-партнер Єрмака. Тепер от і радник аналогічну посаду отримав. Чи міг би не радник чи не бізнес-партнер отримати в, мабуть, найвпливовішому на сьогодні міністерстві солідне крісло? Риторичне питання, яке, здається, лише підкреслює мою початкову тезу про глобальну кадрову кризу. Втім, мабуть, найяскравішим прикладом нашої сьогоднішньої історії є Олексій Кулеба. Він за останні 5 років пройшов просто нереальний шлях – від департаменту благоустрою КМДА до віце-прем'єр-міністра з відновлення України, міністра розвитку громад та територій. З підстопами в Київській обласній державній адміністрації і, звісно ж, Офісі президента. От просто гляньте на хронологію. Кінець 2019-го. Кулеба починає працювати в КМДА. Починає завдяки якраз Офісу президента, адже оця посада для Кулеби стала в той момент певним компромісом у протистоянні Банкової і Кличка. Останній в інтерв'ю якось прямо казав, що віддав це місце тому, на кого вказав Офіс. В розмові з Єрмаком він казав, що там є зауваження і благоустрій корумпована складова.
тобто корумпована. Я кажу, добре, я готовий, якщо ви мені зможете надати людину, я готовий поставити людиною, але максимально ефективною. Ніяких політичних там зобов'язань, нічого не було. Через деякий час Єрмак дав мені, каже, подивись цю людину. 2021-й. Кулеба вже заступник Кличка. 2022-й. Очолює Київську обласну державну адміністрацію. 2023-й. Заступник голови ОП. 2024-й. Віце-прем'єр. Це не кар'єрні сходи, це кар'єрний марафон. І, здається, вплинути на його перебіг не може ніщо. Наприклад, Кулеба очолював Київську область в розпал відбудови після російської окупації. Відбудова перетворилась на годівничку. Ми вже не раз про це розповідали. А ще на хаос з використанням сумнівних компаній, вигаданих співробітників і так далі. Більше того, серед бенефіціарів цього багатомільйонного дійства ми напряму знаходили зв'язок з Кулебою. Лінки в описі під відео. Але він після цього тупо пішов на підвищення і встиг вже самостійно обрости сіткою радників, яких тепер тягне з собою крізь різні посади. Ось приклад – Олексій Рябикін. Нині заступник Олексія Кулеби в Міністерстві розвитку громад та територій. Це міністерство, яке відповідає за будівництво, відбудови, великі об'єкти, інвестиції і так далі. Але Рябикін нічим подібним не займався раніше. В його житті стався Кулеба, з яким він пересікся у київському благоустрої. Після встиг попрацювати замдиректором Київської комунальної лікарні ветеринарної медицини. А далі понісся по посадах. 2022-й – патронатна служба КОДА. 2023-й – радник Кулеби в ОП. 2024-й – замміністра. Це взагалі якась тенденція для тих, хто працював разом з Кулебою. Їх кар'єрні історії магічним чином в'яжуться назавжди. От ще приклад. Артем Гусак, директор Департаменту інвестиційної політики Міністерства розвитку громад та територій. Теж радив Кулебі в ОП. За часів Олексія Кулеби в КОДА працював там в управлінні міжнародного співробітництва. Власне, потрапив туди тоді ж, коли Кулеба очолив обладміністрацію. Цікава деталь про бізнес родини Гусака. Його жінка Анна Трубецька має частку у ТОВ «Видавництво РМ», якою керує батько Артем Гусака Василь. Василь Гусак, в свою чергу, значиться в реєстрах керівником низки видавництв, зокрема і ПП «Рідна мова», кінцевим бенефіціаром якої є російський підсанкційний олігарх та бізнесмен Олександр Мамут. Йому ж належить видавництво «Махаон», залишки товарів якого досі можна знайти в українських інтернет-магазинах. До речі, проблема росіян на книжковому ринку в Україні досі є актуальною. Кілька місяців тому ми вже розповідали, як на 4-й рік повномасштабної війни в наших книгарнях безперешкодно продаються дитячі книжки з дідами в лаптях і самоварами від видавництва, яке ще донедавна торгувало з Росією. Лінк в описі під відео. Зазначу, що після нашого сюжету книжки цього видавництва перестали продаватись на українських маркетплейсах. А щоб ми і далі могли знаходити мерзенних росіян, недобросовісних чиновників і робити їм проблеми, запрошую вас долучитись до платної підтримки нашої редакції. Так ви допомагаєте нам робити ще більше якісних сюжетів. А ще бонусом отримаєте доступ до ранніх прем'єр, закритого чату спільноти і навіть ексклюзивних івентів з редакцією. Всі лінки в описі під відео. Ще не можу не згадати Тимура Ткаченка. Зараз він очолює Київську міську військову адміністрацію і усіляко намагається скласти конкуренцію Кличку. Пан Кличко знаходить час записати відео, але реальні проблеми роками не вирішуються. Його біографія – це теж тупо калейдоскоп різних посад. І все той же єдиний знаменник – Кулеба, з яким вони колись навіть мали спільний бізнес у далекому 2016 році. Ткаченко починав з київських комунальних підприємств і кількох районних держадміністрацій, а в 2020-му став замом Кулеби в департаменті благоустрою. І понеслось. Після благоустрою було крісло заступника міністра Мінстратегпрому. Пофігу, що між акуратними скверами і стратегічними галузями виробництва прірва глибше, ніж Маріанська Западина. Потім була аналогічна посада, але вже в Міністерстві розвитку громад і територій. Тепер от КМВА. Ну, і якщо ми вже торкнулися столичної тематики, то варто згадати ще одну посадовицю.
Олена Говорова. Спортсменка, призерка Олімпійських ігор, легкоатлетка і спортивна журналістка. Нині теж заступниця голови КМДА з питань самоврядних повноважень. Не намагайтесь зрозуміти суть назви цієї посади, бо, схоже, її в Кличка вигадали, щоб якось відділити своїх від не своїх. Бо Говорова, як і Кулеба, ще одна людина, яку відправили в КМДА від Офісу президента. З 2020-го вона радниця Андрія Єрмака. У тому ж році обрана депутаткою Київради від «Слуги народу». У 2021 році стала заступницею Кличка. Втянули живот, выровняли плечи, подтянули попы и начинаем разминку. Музыка, поехали! Цікаво, що попри це Говорова в Київраді чомусь входить не в ту комісію, що займається питаннями молоді та спорту, а у набагато жирнішу – бюджетну. Там же, до речі, і Лілія Пашинна, також чинна радниця керівника Офісу президента. Між іншим, вже більше 5 років. Тож, знаєте, коли оці обидва табори кидаються одне на одного зі звинуваченнями у всіх київських бідах, вони всі є в цьому процесі. Просто про залученість Офісу до управління містом не дуже прийнято гучно розповідати. Наостанок дуже хочеться згадати і про тих, хто отримав посади не на заміну статусу радника ОП. Як то Сергій Лещенко, член наглядової ради Укрзалізниці. Зумери знають його як радника Єрмака, викривача російських фейків від ОП і, можливо, пам'ятають його як колишнього нардепа. У 2014 році Лещенко подався у політику, став нардепом від БПП. Втрапив у низку скандалів, як то з купівлею супердорогої хати, і у 2019 році спробував вдруге стати нардепом. Балотувався як самовисуванець, але невдало. Він хотів іти від «Слуг», але ті вирішили, що колишніх депутатів брати не будуть. Але Лещенко не спинявся. Заявляв, що йому зрозуміла не тільки ідеологія, але й світогляд Володимира Зеленського. Називав його симпатичною людиною. Підтримував кандидатуру Зеленського і був його антикорупційним консультантом. Це не могло лишитися непоміченим. У 2019 році Лещенко вперше став членом наглядової ради Укрзалізниці. Здавалося, що це хороша новина. Колись крутий антикорупціонер буде слідкувати за мутками в структурі, де цих муток було на мільярди і мільярди. Але схеми не зникли, доведено Артемом Шилом. А Лещенко продовжував тут наглядати. І так, у березні 2022 року Лещенко призначений радником Єрмака. Втім, попри важливу і явно складну задачу в Укрзалізниці, Лещенко, здається, займається геть іншим. Він регулярно і системно публічно відбілює оточення президента в будь-якій з можливих форм. Ось відносно свіженьке. Пост Лещенка за 18 серпня. Кадри президентів Зеленського і Трампа облетіли весь світ. А я, як радник Єрмака, хочу, щоб більше побачили ще це фото. І хейтери нарешті закрили свої брехунці та припинили тиражувати цю маячню про його несприйняття в США або інший крінж. Good luck, Андрій Єрмак. Це дійсно треба мати талант. Так красномовно захоплюватись звичайним протокольним рукостисканням Андрія Єрмака і Джей Ді Венса. І, звісно, не забуваючи нагадати, він радник Єрмака. Просто 10 з 10 респектів від шефа. І ще. За день до того, як депутати проголосували за знищення НАБУ і САП, Лещенко говорив про, ймовірно, сплановану облаву на НАБУ. Не треба це, я б сказав, сприймати надто драматично з точки зору того, що це матиме якісь там непереборні наслідки для антикорупційної боротьби в Україні. Я так не вважаю. Особисто я вважаю, що це приведе просто до очищення органів. І ці органи мають агентів російського впливу скрізь. Вони були скрізь, в тому числі в найбільш секретних органах очищення має відбуватися. Взагалі Лещенко він такий, проти всього поганого і за все хороше. Коли виникла ця напруга в суспільстві, то я хотів, по-перше, подивитися, що відбувається, по-друге, поспілкуватися з людьми і побачити, що їх турбує, переконати їх в тому, що все буде добре з антикорупційним бюро, тому що, по-перше, боротьба з корупцією – це пріоритет для президента, і, по-друге, звичайно, люди, які ненавидять корупцію, їх у владі дуже багато. Коротше, Сергій Лещенко завжди займає дуже зручну і провладну позицію.
Інколи настільки, що це виглядає просто смішно. Але ж знову-таки зручно. Тому він досі має статус і посаду. І все одно, що він не знає навіть ширину залізничної колії. Ну, принаймні, у 2020-му не знав. Може, вже вивчив. Мне кажется, как бы это уже такой троллинг. Давайте, если есть еще какие-то вопросы... Ну, вы можете ответить или нет? Мне кажется, ну, это реально. Вы решили... Вопрос из соцсетей, Сергей. Ну, хотите, я вам дам почитать. Давайте следующий вопрос, хорошо. То есть вы не отвечаете? Я не отвечаю, да. Офіс президента – магічне місце. Через нього на різних посадах пройшло вже настільки багато людей, що всіх вже просто не пригадати. Арестович, Шило, Шурма, Смирнов. Хтось затримується надовше і ганяє по державній службі, ніби на сьорфі. Хтось впадає в немилість і його просто стирають з пам'яті, намагаючись зробити вигляд, що тут ніколи такої людини і не було. Але ж ось вона проблема. Це все результат саме такої от кадрової політики. Просто ніхто ні за що не хоче відповідати. Тож і маємо. Чому ми взагалі зробили цей ефір? Бо коли під час Великої війни мозковий центр країни перетворюється на кузню кадрів для своїх, це обурливо. Коли призначення будуються на особистій прихильності, коли цих призначених тримають на посадах, закриваючи очі на будь-що, це не про прозорість влади. І, до речі, ховати прізвища і повноваження тих, хто працює в офісі, попри відповідний запит суспільства, теж не про прозорість. Дякую усім, хто додивився сюди. На сьогодні в мене все. Якщо вам сподобалося, поширюйте це відео друзям, пишіть коментарі і залишайте вподобайки. А якщо дуже сподобалося, підтримуйте нашу команду за посиланням під відео. Долучайтесь до секрет-чату і будьте з нами у цій боротьбі. Всі посилання, як завжди, під відео. Побачимось!